Ну, а чоловіки призовного віку повинні бути готовими не тільки до того, що їх призвуть, а й воювати. Про це заявив міністр оборони Олексій Резніков в інтерв'ю РБК «Україна», відповідаючи на питання щодо можливості виїзду чоловіків за кордон. Резніков зауважив, що в Україні триває війна, і у нас є і можуть бути втрати. Відтак необхідно, аби Генеральний штаб і весь сектор безпеки та оборони мав можливість залучати резерви, пояснив міністр.